П'ятдесят сім. П'ятдесят семь. У лікаря. У лекара. У мене візит до лікаря. Сам обєднаний у лекара. У мене візит на десяту годину. Мам термін о одесятий. -те. Як вас звати? А косаволаті? Займіть, будь ласка, місце в приймальні. Просім, до Лікар зараз прийде. Лекар гнітьпріде. Де ви застраховані? В акей поїстівністі поїстяні? Що я можу для вас зробити? Čo pre vás môžem urobiť? U vás čo zboliť? Máte bolesti? Kde boliť? Kde to bolí? Ja majú zavždy boli v spiní. Mám stále bolesti chrbta. Ja majú často bíľ hlavy. Často mávam bolesti hlavy. Ja majú inodí boli v životí. Niekedy mám bolesti brucha. Rozďahniť sa, buď láska, do pojesa. Vyzlečte sa do polpása. Priliažte, buď láska, na kušetku. Liahnite si na ležadlo. Tysk v poriadku. Krvný tlak je v poriadku. Я зроблю вам укол. Дам вам ін'єкцію. Я дам вам таблетки. Дам вам таблетки. Я дам вам рецепт для аптеки. Предпишем вам рецепт до лекарні.